Неприємності у лідера «Свободи» та його команди почалися після трагедії під Верховною Радою. Там один з протестувальників кинув у силовиків гранату, яка смертельно поранила трьох бійців Національної гвардії. Хлопців похоронили, а президент висловився за надання бійцям статусу учасників АТО. От тут і почалися питання. Гвардійців, звісно, шкода, проте справа у десятках воїнів, яким такий статус чомусь отримати не вдалося. Вони вважають себе як мінімум ображеними. Судитися з країною не хочуть з етичних міркувань, бо проливали кров. 23 травня 2014 року. Саме того дня бійці батальйону «Донбас» потрапили у засідку терористів під населеним пунктом Карлівка. У бою загинуло п'ятеро військових. Серед них Микола Козлов із Запоріжжя. Йому був 61 рік. Чоловік прикривав відхід основної групи і був безжально розстріляний бойовиками. У папи було п'ять пульових ранень. Ну і, судя по всьому, йому просто добили. Тому що останнє ранення, ну, воно навіть не прицельне. В останню путь Миколу Козлова проводжали як героя. Повноважні чиновники заявили про присвоєння загиблим статусу учасників бойових дій та допомогу їхнім родинам. Проте далі обіцянок справа не пішла. Коли хлопці вступили в ряди Національної гвардії України, приїхав міністр внутрішніх справ Аваков. И пообещал перед строем бойцов о том, что он позаботится о семьях погибших. А по факту мы не имеем ничего. Більш того, загиблих навіть не визнали учасниками АТО, так само, як і Богдана Пташника із Волині, іншого бійця батальйону «Донбас». У тому ж бою його поранило. Куля прошила чоловіку голову, а його самого дивом вдалося евакуювати на безпечну територію. Пташник Богдан Васильович. Пташин Богдан Васильович. Через поранення у Богдана відняло праву частину тіла. Після тривалого лікування та реабілітації він таки встав на ноги, хоч нині і кульгає. Вже на рідній Волині чоловік розпочав нову війну із байдужістю влади, яка вже більше року відмовляється визнавати добровольців учасниками АТО. Сьогодні можна 2-3 рази поїхати в зону АТО і сфоткатися, і вже мати учасника УБД, ну, учасника бойових дій, то чим гірше я, чим гірше мої діти, чого вони не мають користуватися пільгами. І, в принципі, що то виходить за державу. Держава, за яку Богдан мало не поклав свого життя, учасником АТО його так і не визнала. Тому заклик президента присвоїти такий статус загиблим під Верховною Радою нацгвардійцям викликав у чоловіка глибоке обурення. Саме головне, то я вважаю ці слова президента, що я дам статус учасника АТО оцим же ж хлопчикам. Це плівок. От я то як почув це, для мене було все одно, що як плівок на могили тих моїх загиблих моїх побратимів. То що їм президент нічого не добивається. Їм, які захищали державу. Які захищали державу президентом, якою він є. Він про них забув, не знає, йому то не інтересно. Він міг би це зробити, це, ну, як президент України, який говорить це, знаючи, що є тисячі добровольців, які, будемо так казати, не депутати їхні сраки захищали, а захищали державу, і про яких він забувся і нічого не говорить. То це реально, давайте, пане президент. У добровольців була надія на прийнятий ще у квітні закон, який прирівняв їх до решти військових. Щоправда, це стосувалося бійців лише тих підрозділів, які влилися у структури МВС та Міністерства оборони. Батальйон «Донбас» цю вимогу виконав. Однак на момент бою під Карлівкою, пояснює правозахисник, фактично був незаконним збройним формуванням. Тому у випадку відмови в отриманні статусу учасника АТО юрист радить невизнаним бійцям звертатися до суду. Відмова буде підставою для звернення в суд про встановлення юридичного факту, про те, що особа брала участь в бойових діях. Так само шукати хлопців, які були свідками цього, так само шукати, можливо, якісь відео, фотоматеріали. Інших варіантів немає. Вже завтра у Києві відбудеться засідання міжвідомчої комісії, яка має визначитися зі статусом загиблих і поранених бійців батальйону «Донбас», які брали участь у бою під Карлівкою. Якщо добровольці знову отримують відмову, звертатимуться до суду. Однак такий варіант, говорить Богдан Пташник, буде для нього принизливим. В разі, якщо ця комісія не визнає нас учасниками антитерористичної операції, то залишається єдиний то суд. Ну, судитися з державою, яку захищав, ну, то для мене то образливо, чесно скажу. І для мене то дико. Як я маю судитися з державою, за яку лив кров?